Вітаємо, наші шановні телеглядачі. Ми, Василь та Ірина Полотай, знову на майданчику програми «Спорт», де завжди готові обговорити цікаві теми з такими ж цікавими та актуальними гостями. Однак сьогодні ми пропонуємо вам дещо інше. Такий собі новорічний сюрприз. У нас у студії не буде експерта-фахівця, утім сюди завітають ті, хто кував спортивну славу України протягом року. Ми пропонуємо вам згадати, як прожили спортсмени цей рік. Чому раділи, про що сумували, що здобували і на що сподіваються. Отож, поїхали. Найпопулярніший вид спорту на планеті, звісно, футбол. І 2013 рік залишить змішані почуття для українського вболівальника. Він був у праві розраховувати на виступ збірної України на чемпіонаті світу 2014 у Бразилії. Однак до Ріо та інших міст ми не поїдемо. Хоча заслуговували. Натомість маємо аж 4 команди у Лізі Європи. Вперше в історії. Гордість та розчарування нації – так можна у підсумку назвати збірну України з футболу. У 2013-му наша команда стала найбільш динамічною у рейтингу FIFA. Синьо-жовті піднялися на 18-ту сходинку, обійшовши Францію та Росію. За весь рік підопічні Фоменка програли усього один матч. Але який? Посівши другу сходинку у групі H слідом за Англією, українці отримали право пробитися на Мундіаль через плей-офф, і сліпий жереб звів нас із потужною Францією. Сенсаційно перемігши триколірних у Києві 2-0, ми майже гарантували собі прохід далі. Майже. Ейфорія локального успіху змінилася крахом всеукраїнського масштабу вже за 4 дні в Парижі. Уровень збірної Франції достатньо високий, вони входять в еліту європейського футболу. Нічого удивительного і не було, тому що они сегодня играли перед своими зрителями, значит, которых огорчили в первой игре и хотели реабилитироваться, что у них и получилось. З витяги на клубній міжнародній арені теж могли би бути більшими. Чемпіон України Донецький «Шахтар» всерйоз розраховував на вихід в плей-офф Ліги чемпіонів. Не програвши жодного поєдинку групової стадії у себе вдома, гірники допустилися невдачі на Бай-арені в Німеччині та легендарному Олд Траффорд в Англії, де поступилися відповідно Байеру та Манчестер Юнайтед. Навесні «Шахтарю» доведеться грати в Лізі Європи, однак, може, тут є й позитив. Підопічний Мірчі Луческу цілком до снаги виграти турнір. У Лізі Європи компанію «Шахтарю» складуть ще три українські команди. Дніпропетровський «Дніпро» своєю потужною грою заздалегідь подбав про 1/16 турніру, а заразом і про спокій своїх вболівальників. А ось дебютант, одеський «Чорноморець», став справжнім відкриттям не тільки в Україні. Морякам під орудою Романа Григорчука вдалося вийти з групи, де грали учасники кваліфікаційного раунду відбору Ліги чемпіонів – болгарський «Лудогорець», хорватське «Динамо Загреб» та грант голландської «Ередивізії ПСВ». Скажіть, хто вас з команд, з клубів здивував за цю частину чемпіонату? Можливо, хтось розчарував? Які от враження? Найбільш позитивні, найбільш негативні? Ну, конечно же, позитивно это все-таки Черноморец, который попал же в пятерку лучших. Вот сейчас вот находится на 5-м месте. И я считаю, что они очень здорово выступают сейчас. Будем надеяться, что они также продолжат свои выступления. Все-таки у них, скажем так, 18-20 игроков. И опять же, они участвуют на 3 фронта. Это чемпионат Украины, Кубок и Єврокуб. І всюди достойно. І це везде показує достатньо хороший футбол. Набагато складніше до плей-офф пробивало собі шлях київське «Динамо», яке цього року не критикував тільки ледащі. Локальні провали в чемпіонаті України, де столичні не виграли в жодного конкурента у боротьбі за медалі, та дві поразки від скромного бельгійського «Генка» постійно давали привід вболівальникам та журналістам критикувати головного наставника Олега Блохіна і навіть вимагати його відставки. Команда двигається вперед. Что мы сегодня проиграли, это не значит, что команда не двигается. Ну так получилось сегодня, что же сделаешь? Ну это же не только сегодня так получилось. А когда еще раз? С Генком дома, с Зарей. Ну дальше. Перечисляй все матчи, в которых Динамо ну, проиграл, Черноморец. Я говорю, ну хотите снять Блохина, снимайте дальше, снимайте дальше. К чему вы возвращаетесь? Провоцируете Блохина? Давайте провоцируйте. Ну хотите снять, напишите, що ми знімаємо Блохіна опять. Опять команда не двигається. Ви ж вважаєте тільки плохі моменти, а хороше ви не вважаєте. Вопрос был. Если вам не нравится. Нет. Если вам не нравится Блохина, еще раз говорю. Напишите, пожалуйста. Напишу. Напишите. Да я просто уже привык к этому.
Зрештою, «Динамо» посіло друге місце в групі Ліги Європи і пройшло далі, а в чемпіонаті підібралося до лідерів. Сама ж прем'єр-ліга, зважаючи на щільність команд у верхній частині турнірки, обіцяє нам величезну інтригу. Хто за її підсумками гратиме в Єврокубках наступного сезону, прогнозувати не береться ніхто. І це найбільш приємний фактор. Отаким був 2013-й футбольний рік. Ну а ми продовжуємо. Далі на черзі ігрові види спорту. І тут нам є чим пишатися. 2013-й, особливо його друга половина, закарбують у пам'яті кілька знакових, навіть історичних віг для командних змагань. З 4 по 22 вересня маленька Словенія приймала великий турнір – чемпіонат Європи з баскетболу. Нас він цікавив з двох причин. По-перше, це була можливість перейняти досвід проведення таких заходів, адже за два роки господарем Євро стане Україна. По-друге, там грала наша національна збірна, яка зробила навіть більше, аніж від неї очікували. Підопічні американця Майка Фрателло, якого критикували за своєрідний вибір гравців на турнір та начебто неналежну підготовку до змагань, домогли неймовірного. Спочатку вперше у своїй історії пройшли в другий груповий етап, а далі завдяки перемозі над Сербією пробилися у чвертьфінал. Здолати хорватів і втрутитися у суперечку за медалі нам не вдалося. Але у боротьбі за 5-8 місця ми зіграли поки що найважливіший поєдинок в історії збірної. Україна у драматичному поєдинку здобула звитягу над Італією 66-58 і забронювала собі участь у чемпіонаті світу 2014. Вперше в історії. Ми мали повну гаму драми і комедії, і трагедії. Всі матчі були різні. Ну, найскладніший для мене це був перший матч проти Бельгії. Ну, буквально, чесно кажучи, команда була, грала в провальний баскетбол, не могли якось так розкріпоститися, грати свій баскетбол, але наприкінці все ж таки ну, перемогли. Це була, ну, така, от, знаєте, гра, яка потім дає імпульс. Імпульс на весь турнір. Ну, потім, звичайно, така гра, як Сербія, Італія, це все якось закрило. І, знаєте, особлива гра з Італією, коли, ну, це реально була вирішальна гра. От реально вирішальна гра. Потрапимо на чемпіонат світу чи не потрапимо на чемпіонат світу. Успіхи збірної на міжнародній арені продовжили і клуби. Чемпіон України, легендарний ще з радянських часів будівельник, дебютував в Євролізі – найбільш престижному турнірі Старого світу. З серйозним вливанням свіжої крові у лави гравців та на чолі з латвійським спеціалістом Айнарсом Багацькісом кияни спробували дати бій грандам європейського баскетболу. Іспанській Барселоні, російському ЦСКА, турецькому Фенербахче, французькому Нантеру та сербському Партизану. В активі будівельника у підсумку лише дві домашні перемоги та шосте місце у групі, а ще неоціненний досвід. Та й кияни не сходять з євродистанції. Міжнародний сезон вони завершуватимуть в Лізі Європи. До речі, із ще одним українським клубом – Южненським «Хіміком», який, маючи складну компанію, у вигляді грецького «Паока» та російського «Нижнього Новгорода», посів другу сходинку своєї групи. Отож, дві команди від України вже у січні гратимуть у топ-32. Свій дебют в найпрестижнішому євротурнірі відсвяткував і чемпіон України з гандболу «Запорізький Мотор». Команда із столиці українського чоловічого ручного м'яча всерйоз претендує на вихід до 1/8 фіналу за підсумками групового етапу Ліги чемпіонів. Вперше потрапивши в лігу, підопічні відомого українського тренера та гандболіста, олімпійського чемпіона 92-го року у складі команди СНД Сергія Бебешка, не знітилися і дали бій усім без винятку суперникам. Зігравши у нічию з представником Бундесліги Рейн-Некаром на виїзді, перегравши вдома Загребську Кроацію, а також двічі обігравши Санкт-Петербург, українці стали всерйоз претендувати на вихід з групи, що буде вважатися неабияким успіхом українського гандболу. Для цього уже в січні-лютому «Мотору» необхідно буде не втратити перевагу над конкурентами в трьох іграх, що залишилися. А це поєдинки проти угорського «Веспрема», словенського «Цельє» та хорватської «Кроації». Задачі, які в нас стоять на сьогоднішній день, мы уже практически их выполнили, то есть попасть в 1/8 будет непросто, все это знают, поэтому у нас есть время подготовиться, у нас впереди еще три игры, вот из этих двух первых игр нужно будет выиграть хотя бы одну и задача будет выполнена окончательно.
Близький до розширення своєї історичної сторінки і хокейний клуб «Донбас», який минулого сезону вступив до континентальної хокейної ліги, котру багато хто вже вважає другим за силою чемпіонатом у світі після НХЛ. Минулого сезону донеччани до останнього вели боротьбу за місце під сонцем, тобто плей-офф західної конференції, однак поступилися суперникам. А цьогоріч єдиний український клуб, який очолив молодий та амбітний Андрій Назаров, на всіх швидкостях іде до своєї мети. Донбас з перших матчів прописався в зоні плей-офф і перетворився на одного з лідерів Заходу. Чого тільки варті перемоги над найбагатшим колективом ліги – пітерським СКА, дворазовим володарем Кубка Гагаріна – московським Динамо, переможцем КХЛ 2011 – уфимським Салаватом Юлаєвим та фіналістом минулого сезону – челябінським Трактором. Завадити з другої спроби пробитися в плей-офф донечанам можуть лише самі донечани, у тому випадку, якщо вони просто перестануть грати. Віримо, що цього не станеться. Окрім того, всередині січня Донбас пробує захистити у Франції почесний титул володаря континентального кубка, який клуб вперше виграв рік тому. Та на фоні хокейного Донецького раю просто дико виглядає ситуація з іншим українським хокеєм. Під загрозою зриву був чемпіонат України, котрий розпочався із запізненням. Із шести заявлених команд одна, вінницькі гайдамаки, не зіграла і десятка матчів. А легенда України, 12-разовий чемпіон київський Сокіл, традиційно для себе погрожує не виходити на ігри через відсутність фінансування. Наступні представники нашого новорічного дайджесту про те, що у спорті має бути бійцівський характер, знають не щуток. Адже кому, як не їм, доводиться у прямому сенсі фізично долати свого суперника у поєдинках. Про тих, хто виходить на ринги, татамі, бійцівські килими – наш сюжет далі. 1-9 червня 2013 року. Чемпіонат Європи з боксу у Мінську став для України урожайним на медалі. Вітчизняна команда привезла звідти аж 5 нагород, серед них і золоту. Медаллю найвищої проби порадував Павло Іщенко у вазі до 60 кілограмів. А призерами першості стали Микола Буценко, Богдан Шелестюк, Євген Хитров та Денис Пояцика. На світовій першості в казахстанській Алма-Аті у вересні ми задовольнилися лише сріблом Миколи Буценка у вазі до 56 кілограмів. У порівнянні із справді успішним чемпіонатом 2011, де ми мали аж 4 боксерів із золотом, наче й скромно. Але ті самі чемпіони вже перейшли у профібокс і радують перемогами там. Дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко у 2013-му успішно дебютував на профіринзі 12 жовтня в бою проти мексиканця Хосе Раміреса. Нокаутував суперника і отримав пояс WBO International в напівлегкій вазі. То, що він йде абсолютно не по стандартній схемі розкрутки боксера, називаємо це так. Спортивної кар'єри в професіональному боксі. Это, опять же, во-первых, это его выбор, это выбор его тренера. И оправдан ли такой риск? Вы знаете, чтобы войти в зал славы и запомниться всему миру, треба ще зробити нестандартне. Нужно быть, да, нестандартным, но эти нестандартные ходи, рішення, вони підкріплені ідеальним мастерством. Вже у березні на Василя чекає бій за титул чемпіона світу WBO у напівлегкій вазі проти Орландо Салідо. І сподіваємося, що Ломаченко вийде з нього переможцем. Не відстає від кума і важковаговик Олександр Усик, який також успішно провів 2 поєдинки на профіринзі. Під його ударами впали мексиканець Феліпе Ромеро та колумбієць Епіфаніо Мендоса. Наступний наш герой медалей зі світових першостей має аж 4. Останню він здобув на землі, де пройде наступна олімпіада у Ріо-де-Жанейро. І хоча вона бронзова, утім для нього не менш вагома, аніж золото. Чемпіонатом світу я підготувався на всі 100%, на які я міг, я вилежався повністю. І медаль є медаль. Звісно, хочеться золотою, але бронзова медаль теж добре. Георгій Зантарая та його наставник Віталій Дуброва на чемпіонаті світу у Ріо знову довели. Їх зарано списувати зі сторінок історії дзюдо, чим дехто пробував зайнятися після невдалих для тандему Олімпійських ігор у Лондоні. Вони в строю і готові радувати нас і надалі, як і личить справжнім бійцям. Постараемся к Рио-де-Жанейро уже подвестись максимально в хорошей форме. Ну и еще как принцип дзюдо – поддаться, чтобы победить. Может быть, надо немножко здесь поддаться, чтобы потом победить. Потому что в прошлом цикле мы все время побеждали, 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 а в самой решающей момент на Олимпиаде у нас не получилось. Поэтому сейчас попробуем идти немножко другим путем.
Цей вид повернули в програму Олімпійських ігор. І, напевне, кращого дарунка для представників боротьби в 2013 році годі й бажати. Доленосна сесія МОКу відбулася за тиждень до старту першості планети у Будапешті, де наша збірна з 16 по 22 вересня здобула 4 нагороди. Знову нагадав про себе Ібрагім Алдатов, який виборов золото у вільній боротьбі у вазі до 84 кілограмів, повторивши власний успіх 7-річної давнини. Його почин підтримали Ален Засєєв у вазі до 120 та Павло Олійник у категорії до 96 кілограмів, в яких срібло та бронза відповідно. Ну а окрасою української скарбнички стала її золота нагорода. Трохи неочікувана, але від того ще більш приємна. Наверное, чемпіонат міра – це перші такі соревнования, які для мене були легкі в психологічному плані. У мене якось не було мандража предстартового, не було. Я якось легко виходила на схватки і просто виходила боротися. І мені навіть перед фіналом я, там моя суперниця канадка розмінається, там все, там вже 30 разів спотіла, остила. Я сижу спокійно, мені тренер говорить, ти, говорить, розмінатися будеш? Я говорю, ну да, за 15 хвилин до схватки, скажіть мені. В 2013-му ми не лише здобули цю чемпіонку, а й серйозно ризикували втратити. Засоби масової інформації говорили, що Аліна може перейти виступати під прапор Азербайджану. Утім, борчиня, як справжня патріотка, залишилася в Україні і готова показати себе ще не раз. Радували наші спортсмени в індивідуальних змаганнях і на інших спортивних майданчиках. Особливо запам'яталися легкоатлетичні та водні види, де 2013-й подарував чимало приємностей. Так, ми маємо спортсменку, що здобула медалі на всіх етапах Кубка світу з плавання, і стрибуна у висоту, що став найкращим легкоатлетом року в Європі. Ще ми маємо нову чемпіонку світу у семиборстві і нарешті чемпіонку світу в індивідуальній шаблі, а також першу особисту медаль чемпіонату світу відомого стрибуна у воду і потенційну медальну надію на Олімпійських іграх у Сочі. Про них дивимося прямо зараз. Про нього у 2013-му говорили постійно. На етапах Діамантової ліги, на чемпіонаті світу у Москві та коли у Європі підводили підсумки легкоатлетичного року. Богдан Бондаренко вписав своє ім'я у сторінку стрибків у висоту відразу з кількох приводів. 4 липня нашому атлету підкорилася нова висота. На 8-му етапі Діамантової ліги він взяв 2 метри і 41 сантиметр. Це найкращий особистий результат і рекорд українських стрибунів з 85-го року. Заповітний діамант комерційної ліги дістався українському спортсмену на передостанньому етапі в Цюриху. А в серпні Бондаренко приміряв золото чемпіонату світу, взявши ту ж планку 2.41. У жовтні харків'янина назвали найкращим легкоатлетом Європи у 2013-му. Ще одне золото чемпіонату світу подарувала нам Ганна Мельниченко у семиборстві. А третю нагороду з московської першості Україні забезпечила Ольга Саладуха у стрибках в довжину. Більшої драми у 2013 році в нас, напевне, не було. Надзвичайно напружений і нервовий видався фінал у командній шаблі на чемпіонаті світу в Будапешті, де українська збірна помірялася силами з Росією. Для мене це дуже багато емоцій, тому що я в цьому році тільки попала в збірну перед чемпіонатом Європи. Для мене це попасти було щастя, а виграти я навіть не мріяла про це, чи так сказати. Півроку назад я могла тільки сказати, ну, може, там по юніорам виграю. Ну, по дорослим, чи впаду в команду, і ми виграємо. І я буду там фехтувати. Аліна разом з Оленою Вороніною, Галиною Пундик та Ольгою Харлан здобула золото, вигравши 45-44. А Ольга Харлан здійснила тут свою давню мрію, ставши чемпіонкою світу в індивідуальній першості. Дело моє не закінчене, це золото чемпіонату міра і, звісно ж, золото Олімпійських ігор. І от одне вже збулося. Тепер нам потрібно йти к другому. Вот. І тому вот, після 2009 року був, як говориться, провал, ну, як говориться, для всіх. Провал. Не для нас, потому что для нас любая медаль – это уже хорошо, и серебряная, и бронзовая. То есть, ну, помню только золотые медали, к сожалению. В підсумку Оля стала найкращою шаблісткою року за версією Міжнародної федерації. А на чемпіонаті світу нас потішили ще й чоловіки. Збірна виграла срібло у шпазі, Ростислав Герцик – бронзу в індивідуальній рапірі. Що може
може бути красивішим за художню гімнастику і кращим, аніж перемога української грації на домашній першості. Ганна Різадінова у Києві здобула золото чемпіонату світу, здійснивши фурору в праві з обручем. Окрім медалі найвищого ґатунку, Аня додала до свого активу ще й срібло у багатоборстві та вправі зі стрічкою. І першу особисту нагороду на чемпіонаті світу здобула Аліна Максименко – бронзу у вправі з булавами. Її знали усі басейни планети, принаймні ті, що приймали Кубок світу з плавання. Юна Дарина Зевіна, здається, змогла зробити неможливе – здобути нагороди на всіх 8 етапах змагань. Зевіна завершила цей плавальний марафон з 19 медалями. 12 з них – золоті, 2 срібні і 5 бронзових. Утім, батька Юрія Зевіна такими здобутками не вразиш. Він і досі вважає… Ви сказали дочці, що вона не вміє плавати. Було таке? Да я и сейчас об этом не говорю. Ничего не поменялось. Весь ворох ошибок, которые, если бы убрать, то вы бы намного быстрее плавали. Ну, наверное, то ли тренер не справляется, то ли спортсмен не может. Мы до сих пор... А вы самокритичный. Она чуть-чуть научилась плавать. Ну, а інакше ніяк не буває. Спека, сонце, відкрита вода. Жодні перепони не завадили йому стати призером світової першості з водних видів спорту у Барселоні. Ну, в Барселоні, як би... проходил один из самых, наверное, сложнейших для меня чемпионатов мира, потому что мы к нему очень долго готовились, и я понимал, что нужно ехать и бороться за медали уже. Ілля Кваша в стрибках у воду з триметрового трампліна виловив з басейну срібну нагороду. Це його перша особиста медаль на світових форумах. Бронзу тут взяла і Юлія Прокопчук на вишці в 10 метрів. І відразу 3 бронзи додала до активу українська збірна з синхронного плавання. З літа в осінь, з осені в зиму. Українські біатлоністи, з якими пов'язані найбільші сподівання на Олімпійських іграх у Сочі, зі старту сезону почали їх виправдовувати. Вже на другому етапі Кубка світу в австрійському Хохфільцені українська жіноча команда здобула золото, а Вансі у Франції потішила срібною нагородою. Тут же 2 особисті нагороди здобула і Валя Семеренко – бронзу у спринті та золото в гонці переслідування. До всіх подій, які ми тут щойно окреслили, залишилося додати ще 2. Намагався не відставати від своїх підопічних і головний олімпієць країни, уславлений з трибуни висоту Сергій Бубка, який цього року високо підняв планку і поборовся за дуже солідну посаду – президента Міжнародного олімпійського комітету. На жаль, Сергій Назарович МОК не очолив, однак продовжує працювати президентом вітчизняного осередку організації. А Україна, якщо не делегувала свого представника до штаб-квартири в Швейцарії, готова і МОК, і ігри перемістити до себе. Щоправда, 2022 року. У листопаді 2013-го Національний олімпійський комітет України подав офіційну заявку на проведення зимових ігор, містом-господарем яких може стати Львів. Чи увійде західна столиця до короткого списку претендентів, ми дізнаємося вже 2014-го. Отож, в українському спорті ще нічого не завершилося. Спливає один рік, на заміну приходить інший. І наступного року ми чекаємо від наших спортсменів ще більших звершень. А вам, шановні глядачі, бажаємо всього найкращого і гарно провести новорічні та різдвяні свята. Тож, до нових зустрічей в ефірі і з Новим роком!